Давайте так, щоб все в нас було гарно, все було видно. А трошечки тут розберіться, щоб воно не сковзало вгору. Чи написала? Ні, ні, ні. Отак. Зробимо отак. Рядки. Відразу записуємо. То теж продовжити ці рядки, щоб ми не збилися. У нас ще там буде що писати. Нема руки що. Дивимось, де альфа, квадрат, плюс альфа. Так, альфа в шостому. Альфа в сьомому. Так. А де воно? Вот. Так, альфа в восьмому. Альфа в квадрат не собі. Просто квадрат поднімемо. Альфа в сьомому. Давайте по порядку. Значить, альфа в восьмому – це альфа в четвертому плюс альфа в квадрат плюс альфа. Альфа в четвертому – це альфа плюс один. Так, альфа скорочується. Альфа в квадрат плюс один. Чудово. Альфа в дев'ятому. Кожен робить сам теж думку. Є вільна клітиночка, так? Альфа в 14-му. Ну, тут уже можна здогадатися, так, що тут альфа в так, що залишилося для альфа в 14-му. Так, ну, альфа в 15-му у нас також. Дякую. Ось виписали ми так звану таблицю індексів для нашого поля. Чому це таблиця індексів? Оці показники називаються індексами. Так? Вони показують степінь примітивного полінома. Ми взагалі могли альфа не писати, а писати тільки степінь. Так?
і все було б зрозуміло. Що це нам дає? Ну, по-перше, це дає нам можливість швидко і зручно множити елементи скінченого поля. Якщо у поліноміальному базисі нам треба було перемножати ці вирази як поліноми, а потім ділити на модуль, це все одно, що альфа в четвертому заміняти на альфа плюс один, так? Значить, це досить довго, то тут ми будь-який елемент альфа в степені і множимо на альфа в степені g, і це буде альфа в степені і плюс g. А якщо і плюс g вийшло більше, ніж 15, більше або рівне 15, то що? Ми знаємо, ну, наприклад, альфа в 9 на альфа в 7 це що? Альфа в 16. І це скільки? Альфа. Це просто альфа. Тому що альфа в 15 це одиниця. Значить, це буде альфа в степені і плюс g за модулем 15. Так? Альфа в 8 на альфа в 5, на альфа в 14. Це скільки? Альфа в 7. Дуже просто. Це ж не те, що множити поліноми, ділити і так далі. Значить, це перше. По-друге, ми багато чого можемо знайти, дивлячись на цю табличку. Наприклад, порядки всіх елементів. От. Ідіть сюди хто-небудь і зробіть мені таку риску. Ну, ідіть, щука, бабулюка. Зробіть таку риску. І вгорі, так, продовжіть оце. І вгорі там, над, вище ніж альфа в 15, напишіть орд, порядок, порядок кожного елемента. Трошки лівіше можна написати, щоб вуща була колонка, нам ще щось треба буде писати. Так, добре. Ще одну так. Так, і ще одну рисочку. Все, а тут вже я зроблю. Добре. Який порядок одиничний? Ні, до якого степеня треба піднести одиничку, щоб отримати одиничку? Один. Одиниця завжди має порядок один. Значить, альфа в 15-му має порядок один. Альфа, який має порядок? 15 – це примітивний елемент. 15. Альфа в 4-му, який має порядок? До якого степеня піднести найменшого, щоб була одиниця? Взагалі, в яких степенях елементи цього поля можуть давати одиницю? Які можуть бути порядки в них? Це дільники 15. Дільники P в степені n мінус 1. Значить, це може бути 1, 3, 5 і 15. Так. Значить, дивимось, 3 альфа, альфа в четвертому в кубі буде одиниця. Ні. А в п'ятому степені? Альфа не одиниця. Значить, який порядок? Ну, якщо не 1, не 5, не 3, то 15. Альфа в квадраті. 15. Альфа в восьмому. 15. Альфа в п'ятому. 3. 3. До третього степеня піднесли і буде вже 15, так? Значить, порядок 3. Альфа в десятому. 3. Альфа в кубі. 5. Альфа в 14-му. Так? Скільки? 15. Альфа в 9-му. Скільки? 15.
Ні? П'ять. Ви вже зрозуміли, в чому справа? Якщо отут показнику немає якогось дільника від 15, то буде максимальний порядок. Так? Значить, а якщо є якийсь, то треба 15 на нього поділити, бо він вже тут є. Значить, альфа в 7? 15. Альфа в 6? 5. Як? Альфа в 13? 15. Альфа в 11? І альфа в 12? 5. Бачите, як просто, так? О. А звідси випливає кількість примітивних елементів, правда? Скільки показників взаємно простих із P в степені n мінус 1, стільки примітивних елементів. Фі із P в степені n мінус 1.